Несподівано обшуки в намісника Києво-Печерської лаври. У будинку владики Павла вилучили паспорти, книгу, хоча сам він там не живе. Про це заявив сам Павло і його представники. Зранку в село Вороньків під Борисполем наскочили з десяток правоохоронців. Самого владики вдома не було. Слідчі дії тривали 4 години. Офіційно про їх результати СБУ поки що не інформує. Натомість митрополит зібрав брифінг прямо в Троїцькому храмі лаври, де заявив, що на нього чинять тиск. Співробітники Служби безпеки України проводять санкціоновані слідчі дії у межах кримінального провадження, порушення рівноправності громадян, залежно від расової національної належності, релігійних переконань, розпалювання міжконфесійної ворожнечі. Сьогодні вночі мені сповістили, що будуть обшуки в лаврі, в моєму будинку, в господарстві і там, де ви сьогодні більшість з вас були. Я хочу вам сказати словами церковні, шукайте жертву в церкві. Я ніде не живу, ні в одному будинку, а живу тільки в Києво-Печерській лаврі. Наголошую, що це політичний тиск на мене.